великий міст, то час розуму до цінності та пріоритети нашого життя. Недовго в цей період читається вірш 136-го псалму на далекому Новоросії. Воно є уособленим світом проблем, щоденних клопотів, морських тимчасових потік, які переборюють нашу фізичну душу. Свідомо чи несвідомо, ми шукаємо Бога звільнення, яке є для кожного вірного у небесному Сіоні біля нього Спасителя. Джован, я надію, що вам все. Слухайте, будь ласка, Бога.